Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Виступи дітей, конкурс декламації віршів Тараса Шевченка. 207-ма річницю народження Кобзаря десятки харків'ян відзначають біля пам'ятника Шевченко. Взяти участь у дитячому конкурсі вирішив і 8-річний Вадим. Каже, про Шевченка часто розповідають у школі та батьки вдома. До свого виступу готувався кілька днів. Судок у шлеві коло хати, хрощі над вишнями будуть, богатарі з пухами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять. Ярмарок книжок, чай, кава і смаколики для дорослих та дітей. Святкування біля монументу у саду Шевченка влаштували активісти Харківського Євромайдану та волонтери. Якщо у нас сьогодні день народження, то гостей у нас прийнято пригощати. Все, що чим будемо пригощати, от є у нас на столі. А це скринька, це благодійне пожертвування для шпиталя. Тому що в Харківському шпиталі, на жаль, дуже багато хлопців поранених і хворих. У програмі також вікторина для дітей, тест на знання біографії та творів Шевченко. Поряд із монументом Кобзарю – велике полотно із зображенням Тараса, яке можна розфарбувати усім охочим. Ця картина поїде у Харківський шпиталь, кажуть організатори. Чому саме діти? Тому що діти – це наше майбутнє. Ми все робимо для наших дітей. І навіть на фронті наші хлопці захищають там кордони України саме заради наших дітей, нашого майбутнього. Сьогодні в нас буде мальовнича зона. Саме там діти за допомогою фарби акриловою та масляною будуть малювати портрет Шевченка. Цей портрет потім поїде в приймальне відділення Харківського військового шпиталю. Щороку 9 березня день народження Тараса Шевченка відзначають по всьому світу. Його творчість мала велике значення у становленні та розвитку української літератури та стала натхненням для багатьох сучасних митців. У різних містах України відбулися урочистості та покладання квітів до пам'ятників Шевченко. А на Черкащині, звідки родом поет, художник та мислитель, навіть започаткували челендж «Шевченко-207», закликаючи усіх охочих ділитися у соціальних мережах улюбленими рядками із творчості Кобзаря. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.